немає, але вже все. Мене звуть Дмитро Потєйко. У 2004 році зробив проєкт, який інтегрував дані про фальсифікації виборів, і з того моменту була постійна спроба інтегрувати інформацію від різних громадських організацій, тому що країна велика і неможливо охопити всю територію і фіксувати швидко всі порушення, тим паче, що їх зазвичай під час виборів треба швидко фіксувати, щоб можна було оскаржити. Да? І далі швидше, ніж це робить той, хто намагається фальсифікувати вибори. І з того моменту було бажання зробити систему, яка б дозволяла це ефективно робити. А 2 роки тому у мене було багато часу в Донецькому підвалі подумати про те, що варто взагалі зробити, якщо я дістану з Донецьку. І про те, що не було інтернету, час цей дозволив сконцентруватися на загальній концепції, як це зробити. І рішення прийшло несподівано. Можливо, хтось з вас також стикався з ситуацією, коли ви купуєте квиток, зазвичай авіаквиток, і потім знаходите у себе в календарі одразу дату вашого вильоту. Хто стикався з таким? Є декілька. Значить, хто знає, як це працює? Значить, це працює, тому що є стандарт, який називається схема ДОТО. Це ініціатива створена основними гравцями, які обробляють інформацію. Це Google, Microsoft і купа інших. Навіть Яндекс. Це стандарт метаопису даних. Фактично це XML, який історично був створений для того, щоб покращувати результати пошуку. Але фактично це опис даних. І от розробники календарів і продавці квитків, так, про які ми говорили, вони використали просто цей стандарт, і дві абсолютно незалежні одна від одної організації, поставники різних абсолютно послуг, в результаті вони змогли надавати таку дуже цікаву послугу. Я замислився, чому це не може працювати в випадку з державним врядуванням. І з центральним, і з місцевим. Не тільки з виборами, з будь-чим. І я запропонував проєкт, який би дописав цей стандарт, бо він є майже про все, крім врядування чомусь. Парадоксально. Він описує все від організацій до осіб, подій, місцевостей, типів послуг, продуктів, сервісів, але не врядування. Майже нічого немає там. Якщо ви пошукаєте якось Public Administration або Civic Services, там дуже мало. Про громадянське суспільство взагалі нічого. Хоча насправді в нашій частині світу без координації громадських організацій дуже складно щось добитися від влади. Та й просто це зручніше, коли є можливість попрацювати. Тому мій проєкт полягав в тому, щоб зробити такий стандарт, дописати. Це насправді на декілька днів роботи. Але це настільки виявилася вдала ідея, що я її подав на конкурс в Стенфордському університеті і пару тижнів тому переміг в Стенфорді і вчора підписав контракт зі Стенфордським університетом про створення системи. І от сайт другий, це власне сайт вже мого проєкту. Там, якщо погортати вниз, можна дуже загальну інформацію попередню, і опис ідеї цієї дуже простої побачити ще раз. Значить, у нас є група людей, яка цим займається. Що я тут пропоную? Я пропоную на цей конкурс проєкт, який би застосував вже цей стандарт. Це відкритий стандарт, і я, до речі, всіх закликаю спробувати використати. Принаймні те, що вже є зроблено, так? Але я сподіваюся, що і дехто з вас може знайти ці ідеї також корисні для себе. Стандарт відкритий, тобто ви не залежите від нього, він безкоштовний, не тільки відкритий, тобто кожен може використовувати його. На цей проєкт я пропоную ідею відкликатора. Що таке відкликатор?
Знаєте, що з першого числа настає дата, з якої в Україні вперше в історії можна відкликати обраних представників майже всіх рівнів, крім парламенту. Всіх голів, сіл, міст, мерів, членів ради. І сервіс полягає просто в тому, щоб створити додаток, який би допомагав об'єднуватися громадянам певної території для збору підписів для відкликання обранця, ну і запуску процедури відкликання. Є закон, якщо ви подивитесь, це закон про місцеві вибори і місцеве самоврядування. Він чітко описує, скільки треба людей, протягом якого терміну, яка процедура відкликання сільського голови, який вас не задовольняє, або мера, якщо він не виправдає ваші сподівання. От такий дуже простий сервіс, і я буду вдячний, якщо знайдуться люди, які зацікавились би і стандартом, так, його розробки, тому що його ще немає. Так, у цій частині, яку треба описати, і таким сервісом. Дякую.